починаючи з 1 січня 2018 року, перетин кордону з країн, які становлять ризики для України, перелік цих країн затверджується Кабінетом міністрів України, має бути здійснений за біометричними паспортами або, ті, в кого немає, має бути фіксація біометричних даних на кордоні. Це не означає, що буде заборона, але просто під час перетину кордону пункти перетину мають бути оснащені відповідним обладнанням, і це буде забезпечити фіксування. Крім того, буде три етапи. Перший, ти можеш подати попереднє повідомлення про те, що ти збираєшся перетнути кордон. Прикордонник і його база буде підготовлена до цього. Друга – фіксація на кордоні. І третя – фіксація в тому місці, де ти плануєш перебувати. Якщо ти їдеш з Російської Федерації до Харкова, потім ти маєш зареєструватися в місцях, де плануєш перебувати. Я вважаю, що це абсолютна практика, яка розповсюджена. І в умовах, коли країна є об'єктом агресії військової з боку Російської Федерації, ця практика є цілком виправдана.